Рік тому серед мешканців житлового масиву Лівобережний-3 провели опитування, як вони бажають прикрасити свою територію. Одним із двох варіантів було створення бювету з питною водою. За нього поставили підписи понад 4 тисячі людей. Рік роботи – понад 1,5 мільйона гривень з міського бюджету та благодійного фонду. І посеред алеї проспекту Миру є кована ротонда. Бювет буде працювати у нас в основному в тепле время года, ну, в связи с тем, что Украина все-таки имеет зиму. У нас ежегодное будет открытие, закрытие бювета. Мы планируем это делать где-то ориентировочно в апреле месяце. Есть много разных задумок, связанных с тем, что здесь будут расписываться молодожены. Мы хотим, чтобы это стало новым таким местом для свиданий для молодых людей на этом жилмассиве и приносило людям радость. Це була обіцянка і план кандидата в депутати Максима Кучугури. Він її виконав. Перший рік свого депутатства. Що стосується інших бюветів, я думаю, що ми можемо подумати над таким проєктом, але поки що таких планів немає. На новорічні свята бювет охоронятимуть силовики, а після цього – камери відеоспостереження. Творчі учасники проекту Ковалі запевняють, ротонда простоїть довго, бо пошкодити її важко. Та пояснюють символізм оформлення. Ми звикли, що лоза, виноград – це вино, але в першу чергу це все-таки життєдайна сила. Виходячи із цього, була розроблена така концепція – простоїть довго. Буде жителів радувати. Під українські пісні у виконанні оркестру нацгвардійців бювет освятив єпископ Дніпропетровський та Криворізький Симеон. Насамперед просто радію, що є люди, які не байдужі до таких проєктів, і люди, які сьогодні роблять такі добрі справи. Напередодні свята Водохрещення – це особливо момент, коли ми відроджуємо такі моменти, як життя, бо вода – це є життя. І хай Господь цьому нам всім допомагає завжди. Не встигла завершитися церемонія, як люди вже вишикувалися в чергу, аби набрати води до початку роботи бювету навесні. От набрав води вже, буду пробувати. Спасибо большое. Артезіанська ж ця вода. Чому ж не набрати? У нас от там кіосочок, це я пенсіонерка, плачу, знаєте, скільки? За 6 літрів 4,80, а це безплатно. Слов нету, емоції нас переповняють. Це настільки событие, даже, можна сказати, історичної важливості. Ось скільки людей сьогодні, народу зібралося. Це просто превосходно. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.